подарунки та концерт класичної музики. До однієї зі столичних спеціалізованих шкіл, де навчаються діти з ДЦП та наслідками поліомієліту, напередодні Дня інвалідів завітали громадські активісти. Що саме дарували благодійники, бачила наша Соломія Буй. Пані Надія благодійністю займається вже 25 років. Приїжджає до школи-інтернату не лише з нагоди Дня інваліда, а й просто провідати учнів. За чверть століття жінка роздала подарунки вже тисячам дітей з особливими потребами. Ні одна дитина з цього залу не виходить з пустими руками. Кожен отримує подарунок і завжди ми привозимо різні цікаві речі. Отримав свій подарунок і 10-річний Володя. Хлопчик навчається в цій школі вже 4 роки. Розповідає, таке дійство тут не вперше. Декілька разів на рік до них приїжджають гості з концертами та сюрпризами, тому подаровані речі пригадує з легкістю. Ну, іграшки ми отримали, отримали одяг, як зараз роздають, і конфети. Також вихованцям школи влаштували невеличкий концерт. Музиканти виконали декілька класичних композицій. Керівник струнного квартету каже, таких слухачів зустрінеш нечасто. Ця публіка, я вам скажу, вона найбільш вдячна. І це дуже приємно, що ці дітки, вони долучаються до класичного мистецтва. А доки діти радіють гарній музиці та новим подарункам, організатори благодійної акції вже планують наступний захід. Соломія Буй, Олена Порошан, «Соціальний пульс».